Це була зустріч з головами профспілкових комітетів всіх освітніх закладів, а також з районною президією профспілки. І освітяни вимагають виплатити і погасити всю заборгованість. В сумі сьогодні на сьогоднішній день це вже буде, бо пішли ще 2 100 000 оплати праці, то буде складати близько 16 мільйонів заборгованості перед освітянами. Що може зробити міська рада? Ми на останній сесії направили 3 160 000 з місцевого бюджету, з бюджету міської ради безпосередньо, з апарату міської ради на зарплату освітянам. І також ми здійснили всі процедури, які можна, тобто всі звернення, які можна, всі до Кабінету міністрів, Міністерства освіти, позов до суду. Також ми з міським головою зустрічалися з міністром освіти, з головою обласної ради, направляли голові ОДА листи. Ефекту належного такого не принесли всі наші звернення, і освітяни налаштовані 2 вересня виходити на страйк і страйкувати, на безперервний страйк, страйкувати, поки не погасять їм всі виплати, всі заборгованості. Міська рада в свою чергу подавала пропозиції до зміни формульного розрахунку. Ми також настоюємо на поділі сільської місцевості закладів і міської, оскільки сільська місцевість не може забезпечити наповнюваність у 21 учень, оскільки ми належимо до гірської місцевості, де відсутні належні дороги, де відсутні у нас автобуси. Тому треба почути освітян, треба виплатити і змінити формульний розрахунок, а також зареєстрований борг міською радою в сумі 35 мільйонів 600, щоб повернути і щоб ми мали змогу погасити всі заборгованості перед освітянами Долинської територіальної громади. Хочу також наголосити, що станом на сьогоднішній день бюджет міської ради є дефіцитним, і цей дефіцит складає 24 мільйони. Це пов'язано з невиплатою за орендної плати нафтогазовими підприємствами нашої територіальної громади. То можна відмітити, що було зроблено нами як керівництвом протягом останніх 7 місяців для подолання кризи, яка виникла з освітньої субвенції. Нами було проаналізовано кошторисні призначення всіх освітніх закладів. Також ми прийняли ряд, кожним керівником було напрацьовано план заходів по оптимізації витрати бюджетних коштів безпосередньо в своєму закладі. 26 березня нами було подано міською радою позов до суду по оскарженню застосування формульного розрахунку, який був нечинним на 15 грудня 2020 року при прийнятті бюджету. Також з 1 квітня на наше прохання керівники зняли 9% престижності освітян. У травні, а також безпосередньо в червні були прийняті рішення по фінансовій автономії. Тобто 17 закладів прийшло на фінансову автономію. Це нам дасть можливість рахувати і також прогнозувати бюджети великих шкіл більш ефективно. Було винесено, створена комісія по оптимізації мережі освітніх закладів. Було винесено 3 заклади на перепрофілювання, з них 2 заклади на пониження ступеня. Але це рішення, ці рішення не набрали необхідну кількість голосів, оскільки у нас відсутні автобуси для підвозу дітей, а також на той момент ми вважали, що формульний розрахунок, який діючий на 2021 рік, не забезпечує витратну частину на утримання освітян. Також нами було спрогнозовано з місцевого бюджету направлено 10 мільйонів 600 гривень для оплати праці освітян. Великого аналізу ми здійснили стосовно індивідуальної форми навчання. Станом на 1 жовтня 2020 року у нас було 117 учнів, які
навчалися за індивідуальною формою навчання. Вже ми проаналізували, а також змінили підходи і надання. Частину учнів отримали направлення на інклюзивну форму навчання, на яку надається, виділяється субвенція, і також зменшена кількість запитуваної форми в зв'язку з переглядом підходу до індивідуальної форми навчання. Тобто станом на сьогодні прогнозовано 54 і тільки 36 подано пакетів документів. Це нам дасть можливість зекономити 7 мільйонів.